Закон о реинтеграции Донбасса принят. В стенах парламента его долго обсуждали, прошлись по сотням поправок и сегодня получили окончательный вариант. Что в корне меняет документ? Какие аргументы находили его сторонники, противники и как голосовали фракции? Обо всем подробнее Екатерина Лысенко. Два дня нардепы обсуждали почти 700 поправок к закону о реинтеграции Донбасса. Сегодня финальное голосование. Это видно даже по присутствию нардепов. Они пришли в зал. Блок Петра Порошенко, Народный фронт и радикалы сразу заявляют о поддержке. Оппозиционный блок, напротив, документ поддерживать не станет. Остальные фракции до последнего сомневаются. Якщо там не буде дати окупації, якщо цей законопроект не буде стосуватися саме політики щодо всіх окупованих територій, то дуже мало ймовірно, що ми це підтримуємо. У нас позиція не змінилась. Ми принципово не згодні з тим, яким чином створювався цей закон, як він відбудовувався. І ми вважаємо, що він не відповідає інтересам держави, тому що він не повертає територіальну цілісність нашої країни. Він не дає сигналу людям, які на той території, що вони є повноцінними громадянами України, і вони мають шанс повернутися. И не даем механизму, каким чином повернуть территорию людей. Обсуждение поправок проходит более-менее спокойно, но как только подошли к принятию решения, в зале зашумели. Щойно с трибуны был зачитаний текст. Швидко, незрозуміло. По великому рахунку, жодна людина в залі не знає, за що зараз буде голосувати. Не вводьте нас в оману, роздайте ці правки. Ми з фракцією «Самопоміч» попросили 15 хвилин перерви. І після цього ми проголосуємо за цей закон. Відтягування часу голосування може призвести до завалення розгляду цього законопроекту. Перерыв так никто и не объявил, чтобы депутаты не разбежались. А тем временем в поисках аргументов повздорить успели даже два вице-спикера. Люди вам написали, якщо вважаєте, що нема торгівлі, а є переміщення товарів, то обстріли є переміщення снарядів. Я хочу звернутися до наших військових, дорогі мої. Давайте оголосимо для деяких тут флешмоб, щоб не принижували нашу армію, бо наша армія, вона воює, а не торгує. Надішліть ось цим, будь ласка, сюди товаришам фото з окопів, фото з бліндажів, фото на кордоні, щоб вони бачили, що це ви воюєте, а не торгуєте. В більшості іскали останні аргументи, убеждає колег підтримати законопроект. Можливо, юридичні чи якісь точкові питання не до кінця і узгоджені між різними фракціями та групами в цьому парламенті. Але ми маємо зараз мати на увазі головне. Ми всі маємо об'єднатися навколо того, що ми маємо значно підвищувати ефективність нашого спротиву збройної агресії країни-агресора і Кремля. Сьогодні ми проходимо іспит. І впевнений, що Верховна Рада цього скликання його складе позитивно. Тому що вперше в цих стінах було створено проукраїнську, прозахідну більшість. Спустя несколько минут на табло итоги результативного голосования. Все фракции, кроме оппозиционного блока, поддержали документ. 280 за. Закон прийнятий. Будь-який законопроект, який приймається українським парламентом, мусить підтверджувати міжнародні домовленості, які є навколо збройного конфлікту на Донбасі. І вирішення питання миру. Це найголовніше. Ми не голосували за законопроект про реінтеграцію, і в тому числі через те, що там немає згадки на Мінські угоди. В последний момент поддержать документ решила «Батьківщина», поскольку правку их фракции учли. Дала голоса и «Самопоміч». Матиме значення лише один факт. Вперше за 300 років спроб Росії колонізувати Україну, Росія названа державою-окупантом на законодавчому рівні. Тому для нас це переважило. Закон однозначно не встановить мир. Закон однозначно не встановить можливість повернення цих територій, я маю на увазі переговорний процес, це відповідні додаткові мають бути дипломатичні кроки щодо встановлення, перш за все, миру і щодо встановлення української там влади. Але закон визначив територію і дасть можливість нашим військовослужбовцям і переселенцям використовувати всі міжнародні арбітражі задля того, щоб повертати, відшкодовувати вартість того майна, яке вони втратили. Цей закон гармонізує правове поле України з реальною ситуацією на Донбасі, зокрема в частині застосування в повній мірі наших Збройних сил України і інших військових формувань.
Закон ставить крапку на дискусії про право використання наших Збройних сил України і повністю захищає її, наділяючи їх додатковими правами як військовослужбовців України. Закон визначає правовий статус ОРДЛО як тимчасово окупованих територій. Там нема згадки про Мінські угоди, і доповідач від комітету, пан Вінник, щойно ще раз офіційно підтвердив, що ніяких Мінських угод в тексті законопроекту про деокупацію немає. Цей законопроект дає можливість наблизити чесний мир і відновити територіальну цілісність країни. А головне, треба пам'ятати, на окупованих територіях мільйони українців, яких треба звільняти, які громадяни України, які не зрадили Україну, і відгорожуватися від них китайською новою стіною, блокувати Донбас, блокувати мільйони українців – це не наближення миру, це зрада тих людей. Буквально через несколько минут после принятия закона о реинтеграции пришлось искать аргументы для большой приватизации. У нас зараз з вами є просто два вибори. Або перше, ми зупиняємо цю корупцію і безлад. І підприємства, які сьогодні є збитковими, які сьогодні є відсталими по технологіям, які не генерують жодних прибутків і не створюють робочі місця, або ми їх запускаємо. Люди отримують роботу, Україна отримує національний продукт, це все відбувається конкурентно, прозоро, або все залишаємо як є. Як є, ми бачимо, це є неефективно. Несмотря на большое количество поправок, документ обсудили на удивление быстро и утвердили. А вот за законопроекты об антикоррупционном суде депутаты решили не браться. Голосов на включение их в повестку дня не хватило. Екатерина Лысенко, Елена Зорина, Максим Чеблин, Иван Ермаков. Подробности. Телеканал Интер.